Сьогодні розповів вам про продукт, без якого чимало українців просто не уявляють свого життя – м'ясо. Особливо це актуально у літній період, коли посмажити шашлик на вихідних – ну, дуже хороша ідея. Одразу до міфів за темою. Перший стосується того, що смачна вирізка або інша частина туші обов'язково має бути ще теплою. Але будь-який професіонал скаже – для набуття приємного смаку після забою вона має трохи відлежатися. Це також розбиває забобон, що обвітрене або трохи потемніле – це вже нібито не хороше м'ясо. У будь-якому хорошому магазині вам без жодних запитань нададуть відповідні документи, які підтверджують якість продукції та відповідні сертифікати, аби ви зрозуміли, коли її було виготовлено. Також в магазині можете поцікавитися і температурою, при якій зберігається м'ясо. Вона повинна бути в межах плюс 4-6 градусів. А ось далі можна оцінити запах. Яскраво виражений м'ясний аромат легко впізнати, як і будь-які неприємні сторонні домішки. Сміливо відмовляйтеся, якщо шматок, який сподобався на перший погляд, пахне затхлістю або гниттям. Окрім того, вас має насторожити і кислуватий аромат. Це може означати, що яловичину або свинину обробляли оцтом, аби продовжити свіжість продукту. Досліджуючи цю тему, виявив, що за зовнішнім виглядом шматка м'яса можна дуже легко визначити, наскільки продукція екологічно чиста. Якщо ж сам шматок є не зовсім рівним і з нерівномірним вкрапленням жиру, який, до речі, повинен бути лише білого кольору, без жодних відтінків, то швидше за все це екологічно чиста продукція. Також багато хто перевіряє м'ясо на пружність і роблять вони правильно. Адже якщо у свіже м'ясо з зусиллям ткнути пальцем, то вм'ятина досить швидко вирівняється. Це один із найпопулярніших тестів на придатність продукту. Але у цьому випадку не варто забувати про рукавички. Та це загальні правила для вибору будь-якого виду м'яса. Але я хотів би детальніше зупинитися на найпопулярніших в Україні свинині та яловичині. Розпочну із останнього. Адже саме свинина є основним продуктом у білковому раціоні українців. І тут є лише особливості щодо використання різних шматків за призначенням. Наприклад, ошийок або ж передню хребтову частину краще використовувати для шашлика, супів, печені чи запікання шматком. Корейка або ж спинна частина добре підійде для котлет, відбивних, шашлику чи биточків. А ось вирізка підходить майже для будь-якої м'ясної страви – універсальна частина свинячої туші. Окіст же можна використовувати для шинки, копчення або ж на фарш. А ось із телятиною є ще декілька правил. Довіряйте, але перевіряйте, особливо слова продавців на ринку. Свіжа телятина не повинна бути слизькою, особливо якщо ви плануєте щось із неї приготувати для дітей. Щодо призначення, то на фарш краще брати таку частину коров'ячої туші, як окіст. Для смаження більше підходить вирізка. А ось для варіння і тушкування з овочами, а також для ніжного бульйону краще купити грудинку. Дійшли ми з вами і до теми шашлику. У багатьох сучасних магазинах пропонують вже замариноване свіже м'ясо, аби ви не витрачали власний час на підготовку до барбекю. Адже, аби маринад подіяв, м'ясо у ньому повинно знаходитися близько доби. Тільки так усі спеції, які ви додаєте, подіють. А якщо на швидкоруч, то й шашлик не завжди виходить. Ще одна особливість професійного маринаду в олійній основі, яка насичує м'ясо та забезпечує рівномірне обсмаження, без жорстких та пересмажених шматочків. При виготовленні наших напівфабрикатів зазвичай ми використовуємо м'ясо видів птиці, свинини, яловичини, телятини. Ну, я думаю, що це все. Так, ми їх маринуємо в маринадах на масляних основах з додавленням паприки, різних трав, тобто по кольорах можна видно, що це червоний, зелений маринад, відповідно це відрізняється додаванням різних видів трав. Також у маринуванні ми використовуємо звичайні сухі спеції, тобто це традиційні сіль, перець, звичайні якісь хмелі, сунелі, можливо, там. І використовуємо цибулю також. Багато з наших клієнтів також люблять звичайний шашлик в майонезі. Ми зазвичай всю маринацію м'ясо проводимо за добу. Тобто на ніч йде підготовка всього абсолютно асортименту. Та найважливіше у цьому – це зберігання продукції. На ринку чи на відкритих ярмарках дуже важко дотримуватися температурних режимів для зберігання м'яса.
через що воно може швидше зіпсуватися або ж навіть бути вже непридатним для споживання. Тому краще купувати такий важливий продукт у магазинах, де є всі умови зберігання. Особливо добре, якщо туші розділяють безпосередньо на місці. Це забезпечує надзвичайну свіжість. Якщо ж ви маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальній мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!